Конкурс «Гра єднає нас» проводиться у Кривому Розі вже вдесяте. Учні 7 районів отримали змогу проявити себе як творчі особистості. Це дітям подобається. І тому, як би ми не хотіли дорослі, наприклад, долучитися до професійних організаторів ігор, якихось святкових програм, нам це не потрібно. Нам потрібно запалити дітей, а вони все зроблять абсолютно і захоплять інших, найголовніше. Учасниками конкурсу стали учні віком від 12 до 17 років. Наша команда має назву «На позитиві», адже це наш девіз по життю. Ми завжди веселі, завжди на позитиві, адже позитив – це перша сходинка до щасливого життя. Маємо назву «Клоунське тріо КПГ» – креативні, позитивні, гармонійні. Ми вже мали досить складний шлях, ми пройшли районний тур і приїхали перемагати у міському. Тематикою була подорож до країн Європи. Цьогорічний конкурс мав назву «Євротур без віз». Новизна, актуальність, обраній темі, обраній країни, подача матеріалу, акторська майстерність, аксесуари, інвентар – все це буде братися членами журі до уваги. Подібні конкурси дають підліткам можливість самореалізуватися, переконані організатори. Олеся Фабрикова, Вадим Діденко, програма «Цей день».